Приветствую всех подписчиков нашего канала «Вокруг водоемов». Итак, сегодня решил рыбачить на боковой кивочек, на 5-метровую удочку. О, боковой кивочек летний. И на нашу мастырку гороховую. Огонь, друзья, огонь. Я не забыл, обязательно сделаю видео, как я его делаю, как лучше все-таки сделать. Потому что там было несколько вариантов, и я их все пробовал. О, и на одному варианте я остановился. Но там ще хочу кое-что доделать. А потом, як уже сделаю, обязательно поделюсь с вами. Итак, ось у меня удочка моя, 5-метровка. Балонска. Семи боковый кивочек летний. Обычный пластиковый летний боковый кивок. Дешевенький, но хорошо его видно. О, значит, на монтаж... Як цю удочку сделать за боковым кивком. Я видео оставлю, закреплю в комментариях. О, вы можете подивиться. Ничего сложного там немає. Мормышка, леска, боковый кивочек. Вот. И самое главное, меня некоторые подписчики спрашивали, как я же закрепляется все. О. Ну вот, например, я знаю, что на речке глубина, там, где я обычно рыбачу, ну, не больше 2 метров. О, то я отматываю лески 2 метра. Пропускаю через боковый кивок всю леску и делаю обычный узел. И когда мне надо, например, меньше сделать лески, да, отвод с бокового кивка, я просто узелок цей послабляю, до себе поджимаю и затягивается узелок. И воно отлично держится, не сползает, я вытягивал и полкилограммового карася, ничего не сползает, все нормально. В общем, будем мы рыбачить на таком месте. Тут все, как бачите, в корчах. О, я тут колись уже был, рыбачил. О, трошки приболів. О, значит, давайте время не тянуть. Закормим моей прошлой кашей с той рыбалки на поплавочек, что мы рыбачили. Кто не бачит эту рыбалочку, я тоже закреплю в комментариях на видео. Это обычная сечка тут. Переловка и 4 зубка чеснока на полкилограмма каши. Так, прикармливаю недалеко. А золотой корчик. Я как раз на него буду и удилище ложить, потому что 5-метровую удочку в руках держать, это издевательство будет. Я сюда подмащу. Ну, 4-метровую еще куда бы не шло. Можно. Но 5-метровка, она, конечно, тяжеловата. Ну, я всегда находлю, где можно поставить. То не проблема. Десь камышек підложив, десь там палочку втикнув. Так, ну что, цепляем нашу мормышечку. Ой, кажу мормышечку. Кстати, за мормышечку ничего так и не сказал. Что у нас тут за мормышка? Так, ну вот все, обычная мормышечка свинцова. Что я могу про нее сказать? Ну, мормышка как мормышка. О, кивочек трошки сгибается. Вес я вам не скажу, я не помню. О, можно использовать вольфрамовые мормышки. Кстати, они хорошие, но они дороговаты. И по 40, и по 50 гривен. Ну, они классные. Там и капельки, и овсинки, и дробинки хорошо на карася идут. Та и на окуня они тоже хорошо идут. На летнюю рыбалку нечего делать. О. Ну, я использую сейчас свинцовую. У меня уже оборвалась моя. Вольфрамовая потерял. Оборвал, в воде оставил. Да, дороговато на такие мормышки ловить. Ну, если рыбка берет, то и на такие будем брать. Ну, это, конечно, я шарик таки слепил, но ничего, ничего. Карасю в рот залезется 100%. Просто мормышечка маленькая.
Трохи со дна подимає мармишку. Одну так стук, стук, потихонечку. По-разному. Я бува так медленно постукав, трошки приподняв. Була резче, ну, треба підбирати. Я так стук, стук по дну так, три рази. І по чуть-чуть вгору піднімаю. І тим більше ми тільки прикормили. Треба підождати, як не як, в принципі. Мали карасянчика на боковий бочок, так приподняв акуратненько. О, самець попався, шершаві жабра, так і ладошечний карасик. Ну, пройшло десь минут 15, да, минут 15 пройшло. Ну, первый есть. Трошки поменьше посиплю. Под размер мормышечки. То первый раз вот это перебор, конечно, был. Я в процессе движения кивком. Я міняю кожен раз, де резче, де м'якше. І взяв він, де я чуть-чуть м'ягенько кивочечком грався, чуть-чуть. Бо бува таке, що от іменно, він не реагує на чуть-чуть, а бува на різкі, от, наприклад, на отакі движення хватає зразу. Отак. А буває, коли м'якше, по чуть-чуть. От він взяв на по чуть-чуть, треба пробувати по-разному. Тактику подхода до цього діла. Ух ти! Хорошенька! Хорошенька плотвичка попалася. Отлично. Я сразу подумав, що це ще карасик почав тягнути. Вся в слізі. О. Латвичка, яка у нас красиво попалася. На горохову мастирочку. Ех, на горохову мастирочку. І плотва, і карасики. Та ти шо? Та ти шо? Отлично. А ще й на ківочок. Це ще плюсик. О, знаєте, на ківочок не кожному воно і понравиться ловить, тому що ківочок трудна рибалка, будемо так казати. Постійно, так сказати, трошечки в напряженні, постійно во вниманні, в одну точку. О. Тобто, ну, воно ефективно. Поспішив.
Опа! І стащило. І нема. Дуже такий непоганий ладошечний карасик. Тоже самець, тоже шершавий. Жабра шершаві. Ти дивись. Що таке? Уже підняв. Ух ти. Тільки закинув. О. І теж самець, теж шершаві жабра. Одні самці. Стащив. Красиво приподняв, ну стащив. Іди сюди. Дуже такий непоганий і опять самець. Опять самець. От карасик і підійшов на кивочок боковий. Раз діління, два діління, три діління. Пойдіть. На місці. Опа, і нема. Стащив. Іди сюди. Хорошенький. Вже самочка попалася. Так, по дну трошечки постукаємо, мягенько. Опа-па-па-па-па-па.
і нема. Опа-па, ну давай ще разочек, ще. І ще разочек. Иди сюда. Тихо. Кладу удочку влево, в берег. И тут я ее уже слажу. А мне главное два деления сложить. И все. О, еще одна карасиха попалась. То были самцы, так теперь карасихи попадаются. Приподнял, подержал и иди сюда. Ушел. Ага. Иди сюда. Ого, сейчас ще леску порве. За верхню перину перекрутилась леска. А мне что делать, оно могло мне, если бачите, а мне что делать, могло мне леску перерезать периной. Тут не гостриешься, о. Тоже карасиха. Жовтенька попалась.
Опа! І мімо, мімо. Иди сюда. Нездоровий карасик. Нездоровий. Маленький. Давайте його відпустимо. Ну, ладошки нема в нього. Ну, я брати його не буду. Хай росте. Хай такі вже ладошні попадаються. Такі ладошні більше буду брати, а таких не буду. Це діти, хай ще ростуть. В слізі рибочі руки. Тряпочку треба в сумки достати. Оце привичка, все об штани. Все об штани. Желательно мягенько, плавненько. О, ну, говорю, буває так, що на плавно не бере, буває так, як різкі движення робиш. Воно, ну, кожен раз по-разному треба пробувати. Ну, в даний момент плавненько, на плавненько йде. Плавненько, ніжненько. Оп-оп-оп. Іди сюди. О! Кабанчик. Оце вже кабанчик. Тихо. Не ушов. І в берег. Отак. Маленького відпустили, а кабанчика піймали. Хороший кабанець. Правда, ой, йо-моё, мормишку в палець загнав. О, який кабан нам попався. В язвах, бачите, язви. Та це нічого страшного, тому що вони зараз не ростяться, о, і в них падає імунітет, і вони це починають боліти. О, коли не ростяться, вони б'ються, там, об камиш, то, сьо, і воно починається, ранки появляться, язвочки. Це не страшно. Через время у них воно проходить. Будемо так казати, лінька навіть. Так що... Страшно тут нічого. Хороший кабанець. Ой-ой-ой. Мелкий. Пустим. Самець попався. Тоже шершавий. Іди. Опа. Оце нам попався крупняк. Після крупняка. Іди, дітю, рости. Опа-па-па-па-па. Іди сюди. Ух ти! Хороший був. Так, 2 минути, що там не беруть. Всех дивлюсь з лівої сторони попробувати. Закорчик теж опустити. Провірити. А давайте попробуємо. А давайте попробуємо ось отут. Подергати. Там хай поки містечко подрибиться.
Ну, все тут подергаем. Бо на одном месте тоже нельзя. Надо в разных положениях пробовать. Ты дивись, приподняло, и нема. Ну-ну-ну, иди сюда, иди сюда. Хороший. Железная ладоха. О! Иди сюда. Тихесенько так. Я даже не понял, как приподнял. Ну, чуть-чуть только, чуть-чуть приподняло. Кивочек-то у меня уже старенький трошки. О, покоцанный, так сказать. Покрученный. О, но все равно работает. У мене було два кивка. У мене був на запас кивок. Ну, у мене пернатий дома. Він його швидко приходував. 5 хвилин я прийшов, то там уже нічого живого не було. От так, нічого оставити вдома не можна. Оце ярке щось, він одразу хватає. І трощить. Ще, іди сюди. Ох ти, крупняк! Взяла. Ох. А я думаю, в принципі, на живця непогана красноперечка. Я сьогодні брав на щуку спінінг, може на вечір кину. Ну, в мене вже батарея на ісході, друзі, так що показати, як я щуку ловлю, вже не зможу. Так що ще трошки порибачимося. Тут хватимо вже на минут 5-10 ще. І все. Треба нова батарея, акумулятор для мого Панасоніка. Там, я вже казав, хто коживання є допомогти на новий акумулятор, то я реквізити оставлю в коментарях закріплені. О, хто хоче, хто може, можете задонатити і візьмемо хороший акумулятор. Він двойний там такий. А на картинці ось ви бачите. Так, друзі, все, будемо закінчувати нашу рибалку, хорош. Щось і тучі знайшли, і щось так капець, похолодало, в общем. І клюв став, чесно говоря, хуже, намного хуже. Давайте подивимося, що ми піймали сьогодні за 2,5 часа. От наші вилови. За 2,5 часа. На боковий кивочок. Ну що, около 2 кілограм. Єсть. На сковородочку, так сказать. Ну все, друзья. Так, ну что, всем пока. Рыбалки не хвоста, не чешуи. А в жизни удачи. Все, друзья, спасибо за ваши лайки. Всем пока.